Шуминський мікрорайон. Тут біля церкви Христа Спасителя облаштували намет, де безпритульні можуть зігрітися. Опікуються цим пунктом волонтери храму. Чергують позмінно, працюють удвох по 12 годин, розповідає Володимир Дьомін, голова громадської організації «Орден Спасіння». Ми тут вже, мабуть, дня 4. Ми тут вже 4 дні. Ставили міська рада та ДСНС цей намет для обігріву людей. У більшості тут безпритульні. І так люди заходять. Хто замерз, особливо ввечері. Міськрада нам допомагає. З харчуванням цього року проблематично. Кожного року харчування було нормальне. Цього року не передбачено. Тут працюють наші волонтери з церкви. Це колишні залежні. Дехто був тут у наметі колись. Вони змінили свій спосіб життя і зараз служать таким же людям, якими колись були самі. До пункту привезли дрова, опалюють невеличкою пічкою, говорить Володимир. Чай для тих людей, котрі приходять, котрі мерзнуть. Обігріваємо дровами, людям зігріться краще, ніж на вулиці. Всього у наметі можуть розміститися до 30 людей одночасно, спати ніде, але дехто залишається на ночівлю. Місцеві жителі іноді приносять їжу та теплі речі, розповідають люди у наметі. Штани теплі було б добре, а ось йому треба дуже взуття. Розмір 46-й, великий дуже. За словами Олександра, про пункт обігріву йому розповіли поліцейські, коли він ночував біля тепломережі. Чоловік вдячний, що його, незважаючи на зовнішній вигляд, впустили до тролейбуса. Так він дістався у спальний район до пункту обігріву. Ми жили на залізничному вокзалі на теплотрасі. Ми віруючі, ми не лазимо по смітниках. Нам підказали, що тут є пункт обігріву. Тут людей годують. Нам дали чудовий сніданок і навіть обід. Нам тут справді тепло. Тут так гріється пічка, ви не уявляєте. Зараз сніг, мороз йде. Дякуємо Богу і братам, які допомагають за милосердя. Безхатьки говорять, що якби не цей пункт, вони б замерзли на смерть. Ми б поумирали. Цю зиму, от ці морози, ми б не вижили. Ні на цих трубах, ні на яких всюди. Дехто з волонтерів сам пройшов цей шлях, тому сьогодні допомагає іншим. Представники Червоного Хреста привезли до пункту обігріву теплі речі і ковдри, розповів Андрій Пасіка, голова Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Збирати речі допомагали у навчальних закладах міста. Сьогодні ми привезли теплу одежу, верхню теплу одежу, куртки, світера. В принципі, у нас такої можливості нову одежу забезпечити не маємо. Але так як люди діляться тим, що вони можуть віддати в Товариство Червоного Хреста, ми постараємося віддавати його по зверненню, якщо до нас бенефіціари звертаються. Якщо ні, то ми розвозимо по частину розвезли, зараз привезли сюди. І звідси їдемо на Суворовський район, відвеземо таку ж партію теплої одежі. Ну і по ходу будемо вникати, в чому більше потреба. Волонтери розповіли, що будуть вдячні за будь-яку допомогу, особливо якщо хтось зможе приготувати теплу страву. Також тут дуже не вистачає взуття для безпритульних. Допомогу приймають тут же на пункті або у центрі Червоного Хреста при лікарні імені Тропіних. Олена Протопопова, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.